вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Громадські слухання про будівництво гідроелектростанції на річці Серед відбулись у селі Мишковичі Тернопільського району. Чоловік свідомо водить оману весь колектив цього села, в тому числі нашу громадську організацію. У мене були всі документи, і вони є в наявності. Рештки 41-го воїна армії Української Народної Республіки, розстріляних більшовиками у 1919 році, сьогодні перепоховали у Ланівцях. 10-й в області мандрівний фестиваль документальних фільмів «DocuDays.ua» репрезентували у Тернополі. Хоростківчани встановили 4 нових рекорди Тернополя. Я готувалася і ночами, і днями, і годинами. Я приходила зі школи і готувалася. Я вірила, що я це зроблю. Четверо жителів села Мишковичі і троє представників громадської організації «Скеля» сьогодні прийшли на збори до сільської ради. Вони взяли участь у громадських слуханнях про будівництво мікрогідроелектростанції на річці Серед біля села Мишковичі. Представник громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик розповів, що будівництво електростанції почали із порушеннями. Забудовник Роман Дерень каже, що має документи і почав роботи законно. Це громадські слухання у приміщенні Мишковицької сільської ради. І від нього відреклися через 3 роки. Ми слухаємо підприємця, який нам дає доводи, а не перебиваємо його під час громадських слухань. І він нам науково довів, науково доказав, що то не буде впливати на навколишні довкілля. Нічого, крім позитиву на даній території не буде, так? І фактично, якщо підніметься рівень річки Серед на 1,5 метри і підніметься рівень води в кирницях людей, це позитивне, я думаю. Слухаючи якби підприємця, який збирається збудувати цю ГЕС, вона не буде шкодити екології, я думаю, ну, але це треба висновки мають бути спеціалістів. Але і для села вона, напевно, якийсь і користь буде, бо тому що, по його словах, і я так думаю, кожен підприємець якісь податки сплачує. Це наповнення бюджету сільського і місцевого. Голова громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик каже, що функціонування такого типу мікрогес замулить річку, спричинить застій води, зменшить кількість риби. Перша проблема, яку встановили екоінспекція за нашою заявою, встановили будівництво без оцінки впливу на довкілля. І після цієї перевірки екоінспектори звернулися в суд на призупинення господарської діяльності за саме будівництва. Інспектори з Держгеокадастру встановили самовільно займату ділянку. Тобто 15 сотих, які він має документи, це 30% від цієї ділянки, яку він використовує. Також ДАБІ сьогодні він це підтвердив, згідно теж нашої заяви, провели перевірку, де встановили, що в нього є порушення на даній території, які саме зараз повідомити не можу, бо не ознайомлюся ще з відповіді. Але 30 тисяч гривень штрафу йому за це будівництво дали. Ну і далі праву оцінку діям дадуть правоохоронні органи. Забудовник Роман Дерн розповів, що дозвіл на оренду ділянки отримав у 2011 році. Залишилося пройти громадські слухання і отримати оцінку впливу на довкілля працівників управління екології облдержадміністрації. У мене і були всі документи, і вони є в наявності. Декларацію, яку я взяв на початок будівництва, вона строку давності не має. Вона, в принципі, актуальна на сьогоднішній день також. Враховуючи певні обставини в нашій країні, я почав будівництво в 2017 році згідно декларації на початок робіт. Проведеною перевіркою екології мені було запропоновано пройти ще, окрім цього, значить, процедуру ОВД. Так звану охорону навколишнього середовища. Чітко написано в ньому, от, прошу, що, в принципі, довкілля воно не приведе ніякої шкоди. Це місце на території Мишковецької сільської ради, де хочуть спорудити гідроелектростанцію. Будівельні роботи вже розпочали. Це на
на території. Заступник начальника управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації Олександр Панчук повідомив, що до 23 жовтня триватимуть громадські обговорення. Після цього працівники управління складуть оцінку впливу на довкілля, визначать, чи можна далі будувати електростанцію. Після 23 жовтня працівники управління, які роблять розгляд цього звіту, мають 25 днів на підготовку висновку з оцінки впливу на довкілля. І от якраз в цьому висновку буде зроблена комплексна оцінка впливу даного об'єкту в цілому на середовище. Забороняється розпочинати провадження планованої діяльності, визначеної частиною 2 та 3 цієї статті, без оцінки впливу та отримання рішення про провадження планованої діяльності. Марта Журавель, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини. Олександр Панчук повідомив, Державна архітектурно-будівельна інспекція мала перевірити, чи законно почали будівництво гідроелектростанції. Ми зателефонували туди, щоб отримати пояснення, чи перевіряла служба цей об'єкт. Секретар начальника інспекції Романа Медведя Галина Чубко телефоном повідомила, що керівника на місці немає, ситуацію прокоментує у понеділок. Також ми зателефонували до поліції, щоб дізнатись, чи підтверджений факт самовільного захоплення земельної ділянки, де будують електростанцію. Речник Нацполіції області Сергій Крета телефоном нам підтвердив, що за цим фактом відкрита кримінальна справа. У Ланівцях перепоховали останки вояків армії Української Народної Республіки, страчених більшовиками у 1919 році. Рештки 41 воїна похоронили у шестидомовинах у братській могилі на околиці міста, де вони були захоронені раніше. Чин похорону провели архієпископи Української Православної Церкви Київського Патріархату Нестор і Української Автокефальної Церкви Тихон, а також священнослужителі всіх конфесій, крім Московського Патріархату, Злановецького району. Працівники Українського Інституту національної пам'яті з'ясували, що загиблі родом із Південної України і належали до 2-го курення 10-го сірого полку Волинської групи армії УНР. У церкві в Ланівцях священнослужителі відправляють панахиду за загиблими. Після панахиди у церкві люди урочистою ходою вирушили на місце перепоховання. Останки 41-го воїна похоронять у 6 гробах. Супроводжує дійство військовий оркестр. Домовини несуть військовослужбовці Нацгвардії. Працівник Українського інституту національної пам'яті Павло Подобєд розповів, що дізнатися імена розстріляних вояків 2-го курення 10-го сірого полку Волинської групи армії ОНР не вдалося. В червні 1919 року змогли здійснити наступ з території теперішньої Кременеччини на південний схід в напрямок до тодішнього Проскурова, до теперішнього міста Хмельницького. І в боях поблизу села Бурсуки на Тернопільщині ці хлопці потрапили до полону. Це сталося приблизно 11 червня 1919 року. Вони були доправлені сюди, до Ланівців, де утримувались буквально неподалік від цього місця, в клуні одного з місцевих мешканців, і були розстріляні в 13 червня 1919 року, були скинуті до цієї поховальної ями. 78-річна жителька Ланівців Тамара Попенко знає про страту вояків ОНР з розповідей батьків. Їх тримали в клуні, тут у нас сусідів. От. Потім їх виводили, але кругом було озброєні ті. От. І розстрілювали, хто впав живий, а хто ранений, не перебирали. І він каже, що от мої діди, батьки, баба з 91-го року, 891-го, то вона пам'ятає добре все. Каже, що кров фонтаном била. Люди боялися, хто прийде, то не мали права. Але бувало так, що проте приходили і бачили.
Воїнів хоронять на місці їхньої страти. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, рештки 41 людини зі слідами насильницької смерті виявили співробітники меморіально-пошукового підприємства «Доля». Дослідження ймовірної могили вояків армії УНР на околиці Ланівців розпочались у серпні цього року на замовлення Українського інституту національної пам'яті. Про місце захоронення вони дізналися від місцевих жителів. Нам про це повідомив відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції, жертв війни і політичних репресій Святослав Шеремета. У Тернополі відбулася репрезентація 10-го у нашій області і 15-го в Україні мандрівного фестивалю документальних фільмів «DocuDays.ua». В арт-галереї «Бункер Мус» відбувся прес-показ фільму «Гірчиця у садах». Цьогорічний фестиваль приурочили 75-й річниці підписання Декларації прав людини. Тернополян Богдан Дікальчук прийшов подивитись документальний фільм «Гірчиця в садах». Фестиваль такого плану стараюся приходити, бо це цікаві події, відрізняється від інших. Чув вже про нього, але перший раз прийшов сюди. Документальні дуже люблю, вони найбільше мені подобаються. Зараз показують «Гірчиця в садах». Це кадри з фільму режисера Пьотра Армяновського. Сюжет стрічки «Гірчиця в садах» розгортається на сході України. Головна героїня приїжджає в своє рідне село, яке розташоване на лінії фронту в Донецькій області. В якому йдеться про долі цивільного населення в зоні збройного конфлікту на сході. В програмі цього фестивалю ми маємо дві стрічки, тема актуальна для нас. І будемо вести розмову про те, що от ми всі сподіваємося, що рано чи пізно війна на сході закінчиться, що українські солдати повернуться додому. І постає нове питання, як примиритися з тими людьми, які мешкають там, які впродовж багатьох років зазнавали такого масованого інформаційного впливу. Про програму фестивалю розповів регіональний координатор Тернопільської області «DocuDays.ua» Олександр Степаненко. Такий своєрідний формат розвитку. Тема цьогорічного фестивалю – це рівність людей в правах. Але крім того, ми передбачаємо, що буде ще декілька змістовних домінант, які стосуються історичних дат і актуальних подій. Ну, скажімо, 100 років української незалежності, 5 річниця Майдану. Зрештою, ми розглядаємо мандрівний фестиваль як один з форматів розвитку ідей Майдану, розвитку ідей прав людини, людської гідності, європейського вектору розвитку України. І про це ми також будемо згадувати. Це традиційно в осінніх мандрах фестивалю. 75-ті роковини Голокосту в наших краях, 75 років тому, власне, нацисти рапортували про остаточне вирішення єврейського питання в наших містах. І це стосується багатьох наших міст, і Вучача, і Кременця, і Чорткова, і Тернополя. І також ми гадаємо, що про це треба буде згадувати. Фільмів цього року досить багато. Більшість з них серйозні фільми, які вимагають вимогливої аудиторії. Але ми гадаємо, що 10-й сезон мандрів фестивалю на Тернопіллі, ми вже маємо таку аудиторію, людей, які приходять, які розуміють, що вони хочуть побачити, що вони шукають. Ну, як з самої назви ви розумієте, що це серйозне кіно, це не ігрове кіно, і кіно, яке стосується реальних подій і долі реальних людей. П'ятнадцятий мандрівний фестиваль «DocuDays.ua» відкриють 11 жовтня в Бучачі і Кременці, а 12-го у Тернополі. Триватиме він до 10 грудня. За цей час покажуть 21 фільм. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, на цьогорічному фестивалі мандрівного документального кіно відбудеться 38 відкритих показів, із них 7 у Тернополі, а також понад 100 закритих. Це інтерактивні перегляди у школах, університетах, трудових колективах і колоніях.
Чотири рекорди Тернополя встановили сьогодні біля Тернопільської центральної дитячої бібліотеки «Хоростківчани». Василь Шевчук продемонстрував відтискання з опорою на ножах і цвяхах. Віталій Дадерко відтискався від підлоги, опираючись на цвяхи. Аліна Дадерко проговорила скоромовку зі 120 слів за 31 секунду. І Андрій Балабух піднімав однією рукою двігирі вагою 32 кілограми. Встановлення рекордів фіксував офіційний представник Книги рекордів Тернополя Леонід Бацюра. Як це було, бачила наша Анжела Шова. Біля будівлі центральної дитячої бібліотеки зібралися діти, щоб подивитися на встановлення рекордів. Аліні Дадерко 11. Вона першою пішла на встановлення рекорду з проговорювання скоромовки зі 120 слів, яку знайшла в інтернеті. Дівчинка готувалася півроку. Вірш проговорила за 31 секунду. Скажи, треба шукати співати співати. Надкусила мов мервен, сказав, приспитати літо, бачу, значить, що ти така. Адвертаційно, бачу, на морозовка. Я готувалася і ночами, і днями, і годинами. Я приходила зі школи і готувалася. Я ввечері, коли лягала спати, тренувалася. Друзі кажуть, що ти рекорд не зробиш, це дуже легко, я сама так вмію. А я кажу, попробуйте, а вони не змогли. Я дуже хвилювалася, мені було дуже складно. Я дуже переживала, що я щось не вимовлю, щось стоє, але я вірила, що я це зроблю. Її брат, 13-річний Віталій Дадерко, встановив рекорд з максимального відтискання від підлоги на цвяхах. Він зробив 70 відтискань, хоча планував 80. Я не готувався. Один тренірок, я віджимався по них. Кожного дня більше і більше. Так досяг цього. Мені просто цвях посунувся, і я вже не міг тримати, і він впав. Рекорд Андрія Балабуха – 4 піднімання двох гирі вагою 32 кілограми однією рукою в положенні одна на одній. Він розповів, досі такого ще ніхто не робив. Цей рекорд я такий пробував, бо я займався армліфтингом, армреслингом, в мене дуже розтягнута сила хвату. Такої вправи в Україні не роблять, роблять одною гірою так, двома гірами одну на другу не роблять взагалі такого. І я так собі вирішив, що я маю це зробити. Я на тренуванні більше піднімав, на тренуванні піднімав 8 разів, а тут, бачите, злетіла вона, тут не годить. Якби вона була приклеєна одна до другої, це зовсім інакше, вона стоїть одна на другу, чуть-чуть, і вона вже спадає тоді зразу. 12-13. Четвертий рекорд встановив Василь Шевчук, який 38 разів відтиснувся від підлоги з опорою рук на ножах та з опорою ніг на цвяхах. Це змагання таке, переживаєш, тут руки не таке. Ну так робив 50 разів вже робив. Ну, в мене зараз була рука. Будь ласка, добрий день всім. Я попрошу, якщо ви хвилини на тримання, не виходите з кола. Не дуже так ще відновився. Так. Щойно ми стали свідками встановлення 4 нових рекордів, які занесли до книги рекордів Тернополя. 4 хоростківчан отримали сертифікати про свої здобутки. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначу, організатором цього заходу була Тернопільська центральна дитяча бібліотека. Проект «Красуня за один день» відбувся у Тернополі. Участь у ньому взяла 81-річна тернополянка Галина Краснопольська, яка 30 років працювала вчителем української мови і літератури у 23-й школі Тернополя. Як відбувалось перевтілення жінки, бачив наш Тарас Бурак. Гарне плаття. Спершу для героїні проекту «Красуня за один день» Галини Краснопольської обрали сукню. Наступний етап проекту – макіяж та зачіска. Це буде більше як кудряшки, я не знаю, як це сказати, і романтичний образ. Будемо робити легкий денний, такий, можна сказати, романтичний макіяж, тобто, щоб для клієнтки це було звично, не було сильного такого великого, ну, несподіванки. Тобто ми підкреслюємо основні риси, які є, але трошки придаємо цьому такий більший акцент. Галина Краснопольська каже, участь у проєкті повернула її у молоді роки. Я згадала свою молодість, побачила, якою я колись була. Звичайно, дуже шкода, що вже змінилося все, що вже людина постаріла. Але саме головне, мені здається, що це молодість душі, молодість людської душі.
Галина Краснопольська – четверта, хто зголосився до участі у проєкті «Красуня за один день». Макіяж, зачіску та вбрання надають на волонтерських засадах, каже Лілія Кульчицька. Проєкт «Красуня за один день» триває вже понад місяць. Декілька тижнів підряд у нас щотижнево відбувається це. Пенсійного віку жіночка бере участь, ну і також і інвалідів ми запрошуємо до цього, оскільки вони не мають можливості самі собі дозволити салон краси, зачіску, перукарів, хороший одяг, то от на те й спрямований, щоб робити їх трішечки щасливішими. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. І на цьому у мене все. За кілька хвилин в ефірі «Тема дня» і у сусідній студії вже є моя колега Юлія Янчинська. Юлія, вітаю тебе. Про що сьогодні говоритимете в ефірі? Вітаю, Настя. Освітяни анонсували протест. Такою є тема дня сьогодні. Залишайтеся з нами, буде цікаво, а далі погода. Настю? А я чекатиму вас тут з оновленим інформаційним випуском о 20:40. Залишайтесь з нами, щоб не пропустити. We'll be right back.